У магазині «Дім садівника» пожвавлюється життя. І якщо свіжеспечені садівники полюють в основному на насіння, дачники зі стажем підходять до вибору комплексно. Оновлюють садовий інструмент, запасаються антистресовими препаратами та засобами захисту і, як ніхто інший, цікавляться інноваційними продуктами. І такі продукти є в асортименті мережі магазинів «Дім садівника». Сьогодні поговоримо про добрива від компанії «Леда Агра», які покривають необхідність в елементах живлення більшості культур на всіх стадіях вирощування. Це комплексне водорозчинне НПК «Добриво Стар». Є ще гель «Добриво Стартер» з високим містом фосфору. Високоефективні комплекси для розвитку та зростання, баланс та вегетатив. Для підвищення продуктивності «Леда Агра» пропонує фрут та для збільшення врожайності – фініш та фруктоз. Для збалансованого живлення рослин на стадії цвітіння, зав'язування, наливу та дозрівання плодів, утворення бульб – спеціально розроблене гель-добриво з високим вмістом фосфору та кальцію – кальцифос. Також хочемо звернути увагу на органічні добрива в упаковці для дачників «Агрінос». Вони уявляють собою консорціум мікроорганізмів, що працюють у різноманітних ґрунтово-кліматичних умовах. У поєднанні з біостимулятором та антистресантом з «Агрінос Б» можна досягти фантастичного результату. Головною інновацією та особливістю добрив від компанії «Леда Агра» є те, що в їх складі науковці змогли поєднати хімічні елементи, які раніше об'єднати не вдавалося. Завдяки першокласним компонентам, повній асиміляції з рослиною, унікальній текстурі, високій водорозчинності, добрива є основою для успішної програми підживлення. Самий простий та доступний спосіб захисту садових культур від несприятливих погодних умов – це спеціально розроблені препарати. У нашому магазині їх досить великий вибір. Один з них – ефективний біопрепарат «Марс-Ель» українського виробництва. Цей препарат привабливий не тільки як результативний захисник від стресу, але й як потужний стимулятор росту і розвитку рослин. Він має яскраво виражену знеражувальну дію. «Марс-Ель» – чудовий прилипач. Застосовуючи його в бакових сумішах з будь-якими препаратами, ми отримуємо додаткові переваги. За рахунок полімерів, що входять до складу препарату, стійкий до змивання дощем. Легко проникає в клітину, як паровозик тягне за собою всі компоненти, що знаходяться у баковій суміші. Цей препарат в своєму складі має два види полімерів. Один легко проникає через клітинну мембрану рослини і поліпшує щільність клітинного соку, а інший утворює повітропроникну плівку на поверхні рослини. Таким чином, «Марс-Ель» перешкоджає утворенню кристалів льоду, які розривають клітини і призводять до загибелі рослини під час заморозків. А так само «Марс-Ель» перешкоджає випаровуванню вологи в посушливий період. Якщо ви обробите насіння «Марс-Ель», то сміливо можете проводити ранній посів культур. Полімерна плівка збереже насіння від загибелі у холодному, сухому і напіввологому ґрунті до 60 днів. Тому що полімер при температурі нижче плюс 8 градусів твердний і тільки збіг двох чинників – температури і вологи – дозволить перейти полімерам у гелевидний стан. Тож насіння дружно почне проростати, причому в найсприятливіший момент. Особливо хотілося б відзначити дії препарату на винограднику. «Марс-Ель» здатний врятувати майбутній урожай, якщо за 1-2 дні до настання заморозків оприскати кущі розчином з розрахунку 30 мл препарату на 10 літрів води. Двері дому садівника відчинені, тож за нагоди завітайте. Весна на порозі!